Карантин жорсткіше, перевірок більше. У Дніпрі від сьогодні громадські місця, транспорт, магазини та ТРЦ перевіряють 8 мобільних груп. У них поліціянти, муніципальна варта, представники департаменту транспорту та фахівці Держпродспоживслужби. Слідкуватимуть, щоб у трамваях та маршрутках усі були у масках. У крамницях дотримувалися дистанції, користувалися засобами індивідуального захисту та антисептиками. У рейді побували і наші журналісти. Гурба перевіряльників та журналістів прямує інспектувати, як дніпряни убезпечуються від коронавірусу. Цей парубок втрапив на штраф. За те, що ходить магазином без маски, заплатить щонайменше 170 гривень. Я був балаклаві. Німа балаклаві, дівочки я дав. Це добре. Зараз до вас підійдуть працівники поліції. Найчастіші порушення відвідувачів ТРЦ – недотримання дистанції та ігнорування маскового режиму, говорять представники Держпродспоживслужби. Я питаюся вас обійти, ви самі ко мені підходите. Я так за дистанцію держу. Ні, знаходження в громадських приміщеннях, будівлях, спорудах, відповідно до карантинних заходів, без вдягнутої маски, тягне за собою адміністративну відповідальність. Я понял. Зеленскому привет. Спасибо за карантин. А почему тут Зеленскому? У нас по всему свету карантин. Да. И Авакову тоже спасибо. Четкий мужик. Я должен ходить в маске постоянно? Нет, только в громадских примещениях. В громадских примещениях. В примещениях и в спорудах. Добрый день. Чому без маски? Чому у торгівельному центрі стільки люду без масок? Питання до охоронців. Чоловіка спасіння. Так я не можу пустити чоловіка. Ви зобов'язані. Чоловіка оскорбляють мене. Що мені? На коліні становити? Та скільки можна звати? Таким перевіркам продавці не раді. Я проти. І що ж ти так покивати покупателі? А у спеціалістки Держпродспоживслужби претензії до адміністраторки. Нам не можуть показати, як проводиться прибирання якісно кожні 2 години поверхню і підлоги. Ні дезінфектантів, ні миючих засобів, ні прибирального інвентаря ми не бачимо. Відтак складає протокол. Проте адміністраторка опирається, не надає персональні дані. Тож доводиться просити допомоги у поліціянтів. Ви особисто порушили пункт 2, а саме перебування без документів. Такий супротив доводиться долати у 10% перевірок, говорить Наталія Горіла. Через посилення карантинних обмежень такі рейди у Дніпрі проводитимуть частіше. Це і Держпродспоживслужба, і комунальне підприємство «Муніципальна варта». І зрозуміло, що і на поліція мають право складати протоколи за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення і накладати штраф на громадян. Тим, хто потраплятиме на очі мобільним бригадам без маски, доведеться платити від 170 до 255 гривень. Галина Гусак, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».